Олійка, ти б'єш рекорди, тебе скільки покресників, напевно, найбільше чотири. Два. А тепер тоді. Це особливо. Ну, і спеціальні тримачі на стаканчику. Такі, знаєш, що з стіни виступає, такі гачки. Гоп, поставив. Як там у Львові дощі? Скоро дощі. Ви щось не бачили? Це ваш подивити подивилися дощі. Не буде грати на третій день. У Львові так. Багато тих колядників, багато вертепів, заходять всі в тепер, всі в ресторани, ходять в тих одяг. Це дуже гарно. Сталося, що вже все потрапило. Я не знаю, что это.